Миколаїв продовжує свою роботу. У студії працює Наталя Приходько. Ви дивитесь новини. Отже, найоперативніша інформація на цей час. Поки в місті стовпчик термометра вказує на позначку плюс 7 градусів, область замітає. З пів на 9 ранку обмежений рух автомобільними дорогами Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв через місто Вознесенськ та М-05 Київ-Одеса в межах Черкаської області. Проїзди заборонили для вантажних та великогабаритних транспортних засобів, аби забезпечити оперативне розчищення доріг від снігу. Також через негоду перевізник Оріон Авто скасував 12 міжміських рейсів та один міжнародний Херсон-Річиця. І станом на 12:30 рятувальники в Радівщині двічі надавали допомогу водіям, які через сніговий накат та ожеледицю з'їхали з проїжджої частини дороги та звернулись по допомогу за екстреним номером 101. Заводський суд так і не зміг з першої спроби обрати запобіжний захід депутату міської ради Ігорю Купійці, його сину, помічнику та двом підприємцям. Прокурори просили зачинити їх за грати на 60 днів. Про перебіг судових засідань – далі у сюжеті. Ігоря Копійку та інших затриманих привезли до суду о 19 годині. На засідання зібрались представники громадських організацій з плакатами проти депутата міськради. А от підтримати Ігоря Копійку прийшли його однопартійці – опоблоківці. Нас суд рішає, тільки кваліфікує. Ми ж хочемо теж знати. То знаємо інформацію тільки з ваших істочників. Якийсь істочник щось сообщає. Не признает он Игоря Николаевича виновным. Так это даже не надо озвучивать. Он не виновен. Надо дождаться решения суда. Да, давайте мы дождемся решения суда, да. С властями тяжело бороться, но я думаю, что Игорь Николаевич не виноват. Всі п'ять справ потрапили до одного судді – Зинаїди Сухаревич. Адвокати підозрюваних цей факт зробили ключовим у клопотаннях щодо недовіри судді. Як заявляли представники захисту, автоматична система розподілу справ не могла 5 разів поспіль видати одне і те ж ім'я. Заявили адвокати і про невчасне отримання ними та підозрюваними документів щодо обрання запобіжного заходу. Відповідно до графіку роботи Заводського районного суду міста Миколаєва, канцелярія приймає та реєструє документи до 16:30 кожного дня. Тобто, оскільки підозрюваним та адвокату клопотання вручене після вказаного часу, то відповідно і подане до Заводського районного суду міста Миколаєва після спливу робочого часу канцелярії. Ігор Копійка та інші підозрювані з адвокатами погоджувались. Думка підозрюваного стверджує адвокат. Представники прокуратури намагались спростувати це. Вважаю, що строки, передбачені статтею 184 Кримінально-процесуального кодексу України, дотримано в повному обсязі. Крім того ж, клопотання зайшло до суду у робочий час, що підтверджується. Зачекайте, ви зараз по суті вже висловлюєтеся цього клопотання. Мене цікавить обставина, коли вручено. Вручено о 16 годині 33 хвилини 17 січня 2018 року. Тобто дійсно, як зазначає записник, 16:16:33 вручено. Ці суперечки адвокат-прокурор повторювали 4 засідання. До одного з підозрюваних на слуханні не з'явились його адвокати, а від інших він відмовився. Суддя Зинаїда Сухаревич всі клопотання про відвід задовольнила, тож було розпочато іншу процедуру. Слухання про відвід повинен розглядати інший суддя, тож всім представникам цього процесу довелось зібратись у Заводському районному суді ще й сьогодні. Зараз слухання тривають, але за зачиненими дверима. Ініціатором цього виступила прокуратура. Суд клопотання підтримав. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там протистояння продовжуються. Минулої доби російсько-окупаційні війська 7 разів порушували режим тиші. Найбільша активність ворога зафіксована у передмісті Авдіївка. У результаті обстрілів загинув один військовослужбовець. Ще двоє отримали смертельні поранення під час виконання бойового завдання. На Луганському напрямку бойовики активізувалися за темної пори доби у районі Світлодарської дуги. Ворог вів вогонь із гранатометів різних видів та 120-мм мінометів довкола населеного пункту Луганське. На Донецькому напрямку окупанти порушували домовленості про припинення вогню з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля Пісків. З мінометів такого ж калібру загарбники обстрілювали опорні пункти довкола Верхньоторецького. У Миколаєві вогнеборці ліквідували пожежу в побутовому приміщенні столярного цеху. Сталося це в Заводському районі на вулиці Лісковій. Про загоряння рятувальників сповістив охоронець. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла близько опівночі. Зайнялося у підвальному приміщенні. За викликом виїхали 5 відділень пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру.
По прибытии к месту было установлено, что пожар возник в полуподвальном помещении в подсобке, распространился на первый этаж данного здания и частично на второй. Площадь пожара составляла на момент прибытия 150 метров квадратных. Ймовірна причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів, а саме несправність масляного радіатора. О першій ночі загоряння ліквідували. Всього на тушення було подано два ствола СПРК на защиту смежних приміщень другого етажа, теж два ствола СПРК. На місці працювали 7 єдиниць техніки, 28 чоловік лічного составу. На місці працювала аварійна бригада ПАТ «Миколаївобленерго» та співробітники поліції. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І про що мріють миколаївські художники взимку? Про це можна дізнатись, побувавши на виставці в муніципальному виставковому залі. Свої роботи там представили четверо митців, які працюють в напрямку реалізму. 83 роботи представлені на виставці «Зимові мрії». А от бачимо тут елітні пейзажі та квіти. Ігор Карачевський розповідає, що полюбляє писати кінбурн, на якому мешкає вже 25 років. Вважає себе послідовником Поля Сезана. Я придерживаюсь його принципу по відношенню до природи. Природа – це щось вище, перед яким можна впасти в обморок, як він робив. Обязательно принцип ходить, если ты пишешь пейзажист, ты должен ходить на пленер, писать с натуры. Розповідає про улюблену роботу на виставці. Писати море, за його словами, завжди важко. Над цією картиною довелось попотіти. Був шторм, нікого не було, там жінка була з дитиною. Я дуже довго стояла в воді, вон там точечка маленька. Вот. Так просто цікаво, мені запало. Сделал набросок, и потом один сеанс поработал, и работа не пошла уже в мастерской. Работа не пошла никак. Я взял новый холст, пришлось море писать, море каждый день оно меняется, и надо приспосабливаться к нему. Тетяна Коржова представила свої пейзажі та натюрморти. Останніми художниця намагається повернути жителів зимового міста в літо. Я подобрала такие работы именно к этой зимней выставке, потому что хочется зимой разнообразить настроение людей, чтобы они немножко вспомнили лето, весну, увидели Очаковские берега, немножко пейзажи Кимбурской косы. В планах на майбутнє почати писати реалістичний портрет. Перші спроби вже є. На виставці представлено портрет подруги. Портрет – це, в першу чергу, показати характер, мені хочеться. Я дуже люблю портрет, який тут представлений в графічній техніці. Там моя подружка Діана. Мені хотілося якось її зв'язати з морем, ось ці волоси, хвилюючися вітром, показати. Це якби немножко дуже черта її характеру, така легкість, свіжість цієї дівчинки. І взагалі в дальнейшому мені хочеться більше займатися портретом. Напрямок творчості Юрія Білоконя – концептуальний реалізм. Автор замислює роботу від самого початку прив'язану до інтер'єру. Водночас художник багато працює над етюдами з натури. Живопис Павла Тебенькова має два напрямки. Перший – класичний реалізм. Ми бачимо натюрморти і портрети. Інший – містичний реалізм. Цих робіт на виставці більшість. Художник наслідує Франциску Гою і зображує на своїх картинах переходи в інші світи містичних персонажів. Виставка працюватиме до 28 січня. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наші журналісти слідкують за подіями в місті та області. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 17:00, тоді і побачимось.